доброго ранку, Петре. Наш Олександр Усик битиметься за титул тимчасового чемпіона світу з боксу на важкій вазі за версією WBO проти Джо Джойса. Принаймні на це розраховує промоутер другого номера рейтингу Френк Уоррен. Він зізнався, що уже розпочав переговори зі штабом Усика і вважає такий поєдинок дуже реальним. WBO може на нього погодитися, щоб дати змогу чинному чемпіонові Ентоні Джошуа битися проти Тайсона Ф'юрі. Якщо все складеться саме так, то переможець поєдинку Усик Джойс вийде в ринг проти кращого в дуелі Джошуа Ф'юрі. Артем Беседін повернувся. Гравець «Динамо» Київ відбув дискваліфікацію і зіграв у першому контрольному матчі киян на зимових зборах. Підопічні Луческо в Арабських Еміратах після кількох днів тренувань зійшлися з чемпіоном Польщі «Легією». Це була четверта зустріч суперників у контрольних поєдинках, і поки українці ще жодного разу не виграли. У цьому дербі на поле після річної дискваліфікації повернувся Артем Беседін. Він отримав місце в старті. Поляки активно розпочали матч, а на 29-й хвилині забили. Навіс кутового Пегард переправив у ворота. За кілька хвилин той же Пегард забив з пенальті. На другий тайм Луческо випустив інший склад, але рахунок не змінився. Тож 0-2 поразка «Динамо» Київ. Наступну гру кияни проведуть в четвер проти чемпіона Білорусі Солігорського «Шахтаря». Перший матч такий складний був, але щось вийшло, що не вийшло. Але ми будемо з кожною грою ставати краще. Ми відрабатуємо в общем оборону, перестроєння тактичне. И поэтому это не только в этой игре, это во всех должно быть играх. Мы доводим наши механизмы до автомата, чтобы мы синхронно все делали. И поэтому нужно отрабатывать, как мы отрабатываем на тренировках. А донецький «Шахтар» продовжує підготовку в Туреччині. Напередодні гірники пройшли один з найважчих тестів – йо-йо. Гравець човниковим бігом долає 20 метрів між двома фішками. З кожним забігом інтервал скорочується, аж допоки гравець не сходить. Найшвидшими та найвитривалішими в «Шахтарі» були Манор Соломон та Георгій Судаков. Уже в четвер українці проведуть перший матч на зборах проти польського «Леха». Також гірники зіграють з болгарським «Лудогорцем», словенським «Марібором» та «Сіликсом» з Македонії. Лондонський «Арсенал» повернувся у верхню частину чемпіонату Англії з футболу. В єдиному матчі напередодні підопічні «Артети» розтрощили «Ньюкасл» 3-0. Після розгрому «Манчестер Юнайтед» в Кубку Ліги каноніри не програють уже 5 матчів поспіль. Знищити «Сорок» не було складною справою. На початку другого тайму Обамеян започаткував побиття суперників. Згодом Букайо подвоїв перевагу, а на 77-й хвилині П'єр-Емерік оформив дубль 3-0. «Арсенал» тепер 10-й в чемпіонаті. А в Італії в одноосібні лідери вийшов в Мілан. У першій же грі після одужання після травми дублем вибухнув Златан Ібрагімович. Швед забив у ворота Кальярі уже на 7-й хвилині. Ударом з пенальті він покарав суперників за фол проти себе у штрафному майданчику. На початку другого тайму Златан забив повторно. Ібра кілька хвилин чекав підтвердження взяття воріт, поки суддя переглядав ВАР. Передача була на межі офсайду, але гол цей все ж таки зарахували. Тож 2-0 перемога Мілана, який тепер на 3 очки випереджає Інтер. Далі йдуть Наполі з Ромою, в обох по 34 пункти, а замикає зону Єврокубків Ювентус, підпирає стару сеньору Аталанта Руслана Малиновського, яка програє туринцям всього одне очко. Не покидаючи власні готельні номери та в умовах жорсткого двотижневого карантину готуються до Australian Open понад 70 топових тенісистів світу. Вони заручники ситуації, адже прилетіли рейсами, на борту яких виявили пасажирів з коронавірусом. Спершу на самоізоляції в Мельбурні відправили гравців, які прилетіли з Лос-Анджелеса та Абу-Дабі. Згодом до них доєдналися пасажири з Дохи. Серед невдах є й українка Марта Костюк. Також там опинилася Кароліна Плішкова, Б'янка Андрієску та Вікторія Азаренка. Деякі гравці скаржаться на умови та погані Wi-Fi у номерах, а перша ракетка світу Новак Джокович навіть звернувся до організації «Теніс Австралія» з проханням пом'якшити умови карантину. Прохання серба відхилили, а виконавчий директор турніру Крейг Тайлі заявив, що більшість тенісистів підтримують жорстку самоізоляцію. Я зателефонував близько пів тисячі гравців, і переважна більшість підтримує суворий карантин. Звісно, 72 тенісисти на жорсткій ізоляції і в нерівних умовах. Але ми надаємо їм у номери необхідні тренажери. Вони можуть проявити творчість для фізичних вправ із використанням готельних меблів. Приміром, 19-річна новоспечена чемпіонка Ролан Гарос Іга Свіонтек показала, як тренується зі своєю командою просто в номері. Полька стане спаринг-партнером нашої Еліни Світоліної. Обидві тенісистки не потрапили під жорсткий карантин та мають у своєму розпорядженні 5-годинне вікно для тренувань поза готелем на корті. Australian Open, нагадаю, стартує у Мельбурні із 8 по 21 лютого.
Чемпіонат світу з хокею в Білорусі цього року не буде. Міжнародна федерація хокею вирішила перенести мінську частину мундіалю через політичну ситуацію в Білорусі. Турнір, який планували провести в Мінську та Ризі, опинився під загрозою після виборів в Білорусі. Їх назвали недемократичними, а великі спонсори почали відмовлятися від підтримки. Тиждень тому очільник міжнародної федерації хокею Рене Фойзель навіть приїхав до Мінська, щоб якось владнати ситуацію. Вочевидь, рішення не знайшли, і чемпіонат у Мінську таки скасували. Це рішення підтримав майже увесь світ, а Росія, звісно, засудила. Куди перенесуть білоруські матчі, вирішать до наступного понеділка. Мундіаль самостійно готова прийняти Латвія, або ж провести його спільно із Данією чи Словаччиною.